Доброго дня, мене звати Віталій Білоган, і я вас вітаю. Я вітаю вас з тим, що ви рішили спробувати себе в нашій індустрії, спробувати себе в нашій команді і взаємодії з нами в цілому. Я не знаю, яка ваша мотивація і чому ви вирішили це зробити. Я не знаю, чому ви погодились реально спробувати себе в темі, в якій, швидше за все, ви ніколи себе не пробували і в якій у вас немає ні навиків, ні талантів. Я не знаю, знову ж таки, яке ваше заради чого чи, можливо, заради кого. Можливо, у вас є мрія побудувати будинок. Можливо, у вас ціль стоїть купити машину мрії, а можливо, просто благодійністю займатися, допомагати іншим людям чи бездомним тваринам. Можливо, у вас є ціль подорожувати по всьому світу і побачити величезну кількість країн, або просто займатися шопінгом і харчуватись в тих закладах, які вам подобаються. Я не знаю, яка ваша мотивація, але я знаю точно, що вона є. Тому що навряд чи ви починаєте цим займатися і слухаєте мене зараз, тому що у вас немає чим зайнятися, чи у вас є багато і достатньо вільного часу. Я переконаний, що ви серйозно підійшли до цієї теми, і ви все ж таки прийшли сюди заради чогось, або знову ж таки заради когось. Тому почнемо з вами спілкуватися, почнемо говорити про те, що має величезне значення. Більше 3 років назад я почав взаємодіяти з цією компанією, так як зараз ви починаєте. І ви знаєте, у мене було багато сумнівів, у мене було багато стереотипів і комплексів. У мене було багато якихось неправильних тверджень щодо цієї компанії чи продукції в цілому виду діяльності. Але я знав одне, що у мене є цілі, які я хочу реалізувати. Я знав одне, що я хочу свободи. Свободи у всіх її проявах. Я хочу свободи фінансової, щоб рівень моїх доходів определявся рівнем моїх амбіцій, а не рівнем професії, яку я вибрав. Я хочу свободи часу. Я хочу не так, як всі 90% випадків людей починають жити в п'ятницю ввечері, а закінчують неділю ввечері. Я хочу подорожувати і проводити час з рідними і близькими мені людьми. Я хочу бути здоровим. Здоровим до 80, до 90, до 100 років. Я не хочу жити середньостатистичне життя, маючи весь букет проблем зі своїм здоров'ям. І ви знаєте, чому я вам тільки що це проговорив? Тому що наша сьогоднішня тема і те, що вам потрібно розуміти на самому початку, це те, що є система. Система побудови бізнесу. Система з ціллю отримати свободу. В повній його вимірі. Пасивний дохід, незалежне життя, ні від кого і ні від чого. Це те, що ви 100% можете тут отримати. І ви знаєте, можливо, це достатньо абстрактно звучить все, але я в певній мірі являюсь людиною, яка ці етапи пройшла. 100% цілі мої ще незадовільнені, я ще не реалізував їх, іменно тому я зараз з вами спілкуюсь. Але я знаю одне, що ви точно можете пройти цей шлях. Ви точно можете стати тією людиною, якою ви хочете стати, якою ви мрієте стати. Я точно впевнений, що ви готові працювати зі своїми страхами, зі своїми комплексами, стереотипами. Я точно знаю, що ви готові пройти етапи, коли не получається, або етапи, коли вас критикують і ви стикнетеся з непідтримкою. Чому? Тому що у вас є цілі. Тому що у вас є цілі, і вони настільки сильні, що ви не готові від них відмовитись. В інакшому випадку ви би мене зараз не слухали. Ну правда ж. Іменно тому ми з вами говоримо сьогодні про систему, те, що вас очікуватиме. Система – це найважливіше, що є в нашому бізнесі. Ви нічого не створюєте, вам не прийдеться видумати велосипед. Ви входите створене. З дня в день ви робитимете те, що дає результат, ті кроки, по яких пройшли ми. Тільки система дає результат. Система – це той крок, це той момент, який дозволяє абсолютно кожній людині дійсно отримати результат. Є речі, які ми пройшли з 20-літнім досвідом компанії, з 3-річним досвідом нашої команди. Це те, що дійсно працює. І тільки система дає результат. Роби раз, роби два, роби три – отримай його. По цій системі працюю я, по цій системі працюють люди, які вас сюди запросили. По цій системі працює абсолютно кожна людина. І ви знаєте, хочете отримати результат, який би ви хотіли отримати. Робіть те, що робимо знову ж таки ми. І сьогодні ми говоримо з вами про систему. Про те, що дійсно дає результат. Я наведу приклад на заводі Volkswagen, знаєте, такого автовиробника, да, автоконцерна. Представте собі, завод Volkswagen виготовляє в рік більше 800 тисяч машин. Це в годину, виходить, 84 машини. На заводі працює більше 60 тисяч людей. Реально, представте собі, яка це серйозна і величезна індустрія в лиці компанії Volkswagen. Скажіть, будь ласка, чи можливо би це було побудувати без правильно вибудованої системи? Чи можливо би це було побудувати на імпровізі, на тому, що я попробую, я сьогодні там, завтра там, а сьогодні так зробимо? Це неможливо. Правильно вибудована система, яка працює як годинниковий механізм, крок за кроком, тільки дійсно дає можливість побудувати серйозний міжнародний бізнес. Тільки в такому випадку ми з вами зможемо досягнути те, заради чого ми сюди прийшли, а це знову ж таки саме свобода. Іменно система дає результат. Почуйте, системний підхід, крок за кроком.
Бізнесмен будує систему, а система будує бізнес. Бізнесмен будує систему, а система будує бізнес. Проникніться цими словами. За своїх 24 роки, ви знаєте, я, можливо, не так багато життєвого досвіду маю, але я знаю точно, що я не зустрів ні в одній компанії, ні в одному виді бізнесу чи роботі настільки поетапної покрокової системи, як є в нас. Задайте собі, будь ласка, питання, чому більше півмільйона запитів кожен день приходить в Google з питанням «бізнес-план»? По одній єдиній причині люди шукають конкретику, люди шукають шлях, люди шукають оцей навігатор. Ми цей навігатор даємо в лиці нашої дев'ятикрокової системи, по якій працює абсолютно кожна людина. Іменно в цьому і заключається наша унікальність. Це та конкретика, яку ви не отримаєте ніде, ні співпрацюючи з жодним видом діяльності. Це те, що ми пройшли, наш багаторічний досвід закладений в 9 кроках, які вам потрібно буде пройти. Ці 9 кроків являються фундаментом, ці 9 кроків являються 100% результативними. І ви знаєте, роблячи ці кроки, ви точно отримаєте результат. Якщо говорити трішки детальніше про систему, її ціль в чому? Її ціль – урівняти шанси. Успішного підприємця з 18-річним студентом. Ви прийшли сюди дуже різними людьми. Я прийшов 20 років, не володіючи навиками, не володіючи унікальними здібностями і не маючи багатих батьків чи знайомих. Я прийшов сюди, ніколи не займаючись похожою діяльністю. І швидше за все, ви точно так само. А можливо, ви навпаки, у вас є досвід в медицині, ви являєтесь практикуючим лікарем. А можливо, ви юрист, а можливо, ви масштабний, серйозний підприємець з багатомільйонними оборотами. Можливо, ви просто 18-річний студент, який навчається, і йому цікаво це. А можливо, ви менеджер по продажах, так як був я, коли реально цікавився можливостями в житті чогось досягнути. Сюди приходять дуже різні люди. І ціль цієї системи, ціль того, що ми вам даватимемо, якраз заключається в тому, щоб урівняти шанси. На сьогоднішній день в нашій команді більше 70 людей, які в місяць заробляють від 100 до 3 тисяч доларів. Ці люди настільки різні, що дивно інколи, яким чином вони змогли спрацюватись. В нас є в команді 13-річні дівчата, які заробляють гроші. І є успішні підприємці, є фітнес-тренери, є масажисти. Є кардинально різні люди. Но ціль системи – урівняти шанси. Другий момент. Що важливо в системі? Перше, важливо, щоб вона була легка до розуміння. Пройшовши по цих 9 кроках і зрозумівши, як вони виглядають, ви приймете для себе думку, що 8-літня дитина здатна це повторити. 8-літня дитина здатна зрозуміти те, що ми даємо, тому що вона, перш за все, легка до розуміння. Незалежно від рівня особистого розвитку і рівня знань. Це перше. Друге, вона циклічна. Тобто, робите ви цих 9 кроків, по цих 9 кроках працюють люди, з якими ви працюєте. Тобто, по факту всі роблять одне і те саме. І іменно це дозволяє безперервно розвиватись на постійній основі. І третє, почуйте, вона легко дублююча. Важливо не те, що працює, а те, що дублюється. Бізнес побудувати можуть люди, які з легкістю зроблять ті кроки, які зробили ви. Тому ці кроки мають бути піддаватись дублюванню. Для мене це є основою, тому що системний і стабільний пасивний бізнес можливий тільки тоді, коли кожна людина здатна повторити те, що робиш ти. Оце особливості нашої системи, оце те, що дійсно дає результат. Вам потрібно прийняти для себе це як константу. Вам потрібно прийняти для себе це як правила ігри, як шлях, по якому вам потрібно рухатися. Вам не потрібно видумувати ровер, не потрібно придумувати своєї системи. Дуже важливий момент, вам потрібно бути обучаємою людиною. Задайте собі питання, чи обучаємо ви людина, чи здатні ви вчитися. Тому що це одна з найбільших проблем людей, які починають з нами взаємодіяти. Вам не потрібно на старті задавати питання, чому це так, а чому це так. Просто повірте, ми ведемо вас найшвидшим шляхом. Всі ці кроки побудовані таким чином, щоб ви максимально швидко отримали результат. Щоб ви, по-перше, пропивши продукт, подзвонили до людини, яка вас запросила, і проговорили їй таку річ, що ти знаєш, дійсно працює, я задоволений, я краще себе почуваю. І друге, щоб ви почали заробляти гроші. Чому? Тому що ми заробляємо тільки тоді, коли заробляють люди в наших командах. Якщо ви не заробляєте, то і ми не заробляємо. Іменно тому система побудована таким чином, що людина, включившись в неї, своїм партнером, зі своїми партнерами, могла отримати той результат, який маємо ми. Будете видумувати ровер, нічого не спрацьовує. Ми достатньо довго в мережевому бізнесі, щоб зрозуміти, що тут працює, що ні. Хочете отримати результат такий, який би ви хотіли, навчіться слухати і робити те, що вам говоритимуть. Тому що це 100% шлях до результату. 100%. Іменно в системі і криється результат. Я не знаю жодної людини, яка би могла досягнути успіху хаотично. Це просто неможливо. Завжди системний підхід, тому що бізнес будує система.
Тому, друзі, наступних 9 кроків, які вас тут чекають, вони дуже легко дублюються і вони легкі до розуміння. Робіть твердо і безапеляційно те, що декларується іменно в цих кроках. І я переконаний, ви зовсім скоро отримаєте той результат, заради якого ви сюди прийшли.